Вітаю. У прямому ефірі новини на телеканалі ЮА Одеса. Про події у місті та області розповідатиму я, Олеся Ігошина, та наші кореспонденти. Сьогодні у випуску. Пожежа на заводі «Дельта Вілмар» у селі Нові Білярі на Одещині спричинила забруднення повітря. На жаль, повітря в 2,5 рази деякі показники перевищують гранично допустимі норми. На будівельному майданчику пляжу Ланжерон робочі зводять 4-й поверх реабілітаційно-оздоровчого комплексу дельфінотерапії «Немо». Сьогодні туди завітала перевірка ДАБІ. Учні початкових класів 82-ї одеської школи змайстрували 62 шпаківні. Пожежа на заводі «Дельта Вілмар» у селі Нові Білярі на Одещині спричинила забруднення повітря. Про це повідомив міністр екології та природних ресурсів Остап Семерак на засіданні уряду. За його словами, рівень забруднення перевищує гранично допустимий у 2-2,5 рази. На жаль, повітря в 2,5 рази деякі показники перевищують гранично допустимі норми. У вересні Державна екологічна інспекція перевіряла це підприємство. На жаль, були встановлені і зафіксовані актом серйозні порушення, після чого був поданий позов до суду про припинення діяльності саме того цеху, з якого вчора почалася і пожежа. На час ночі було перевищення в 2,5 рази по ЦО. Ну, превышение по ЦО – это свойственно каждому пожару. Понятно, что горит, продукты горения, они поступают в атмосферный воздух. Поэтому эта ситуация стандартная. Утром мы проводили замеры в 8.30. Там уже было превышение в 1,7 раза. То есть концентрация падает. При такой погоде, которая есть сегодня, я думаю, что там пару дней оно все рассеется. Инспекция северо-западного региона Черного моря были поданы материалы в суд для приостановки деятельности предприятия, в том числе именно того цеха, на котором вчера был пожар, который вчера горел. Сегодня все рычаги находятся у суда. Сьогодні рішення суда по «Дельта Вілмар» не прийнято. Ці заяви спростував директор зі зв'язків із громадськістю підприємства «Дельта Вілмар» Владислав Талах. Екологічна інспекція там дійсно перевіряла весь завод. Ну, касательно заводу по производству, цеха по производству маргарина, ноль замечань. У нас дійсно є подача іска в суд екології Чорного моря, але вона абсолютно не касається завода по производству маргарина. Ні в коєм случае воно не касається цього цеха, в якому произошел пожар. За фактом пожежі на підприємстві «Дельта Вілмар» розпочали кримінальне провадження. Про це повідомили у прес-службі Нацполіції в Одеській області. За попередньою інформацією, причина пожежі – займання електромережі. Нагадаємо, пожежу на території «Дельта Вілмар» загасили сьогодні вранці. Площа загоряння на першому поверсі заводу складала близько 2,5 тисяч квадратних метрів, а загальна площа розповсюдження пожежі – 5 тисяч квадратних метрів. Це нічна пожежа на заводі «Дельта Вілмар». Рятувальники до 7 ранку гасили полум'я. Загалом до ліквідації пожежі були залучені 24 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 134 людини. О 8 ранку перед прохідною ТОВ «Дельта Вілмар» стояли працівники заводу. Їхня зміна починалася о 7.00. Проте охорона їх не пускала. Часом ворота пропускали машини ДСНС. Через огорожу видно й інші рятувальні машини. По території ходять працівники. На місці пожежі й досі йде дим. Працівники заводу «Дельта Вілмар» впустили на їхні робочі місця. До нас же керівництво не виходить та на територію заводу не впускає. Пожежа ускладнювалась тим, що не тільки знаходились небезпечні хімічні речовини, також існувала загроза руйнування, було сильне задимлення. Знаходився небезпечна хімічна речовина, використовувався аміак у кількості 7 тонн. Була загроза його розгерметизації, встановлено загорання біля компресорної виробничого цеху. Оперативними слідчими діями зараз встановлюється причина виникнення пожежі. Вночі це встановити було майже неможливо. Лілія Демидова, Сергій Козачинський, Олексій Расамахін, ЮА Одеса.
Прокуратура Одеської області скерувала до суду позов щодо припинення будівельних робіт на пляжі Ланжерон біля Дельфінарію. Про це нам повідомила прес-секретар прокуратури Одеської області Інна Верба. Забудовнику закидають проведення незаконних дій на території. Андрій Кисловський, представник забудовника, каже, що всі дозвільні документи компанія має і роботи проводяться у рамках закону. Наші кореспонденти побували на будівельному майданчику і побачили, що саме зараз там відбувається. На будівельному майданчику пляжу Ланжерон триває зведення реабілітаційно-оздоровчого комплексу дельфінотерапії «Немо». Зараз робочі будують четвертий поверх споруди. Представники обласної державної архітектурно-будівельної інспекції це зафіксували, хоча на території їх не впустили. Чим ми можемо допомогти? Ми визвали, зараз вони будуть. Ну, понять, а скільки по времени? Ну, откуда ж ми знаємо? Ми ж, мало й може пробки де стоять. Позвонили, сказали, їдуть. Якщо не буде представників, ми не зможемо скласти відповідні матеріали про виконання або невиконання вимог припису, розумієте? Будуть направлені відповідні листи до правоохоронних органів щодо сприяння у наданні нам доступу на об'єкт та наданні нам представника. Обласна прокуратура будівництво вважає незаконним і подала до Приморського суду Одеси позов на припинення робіт. Розслідується слідчими органів поліції Приморського району і прокуратури місцеве здійснює процесуальне керівництво кримінальному провадженні за фактом самоуправства, тобто незаконних дій на певній території, протиправних дій. Самоуправство – це означає, що там якби територія, на якій була рятувальна станція, і цю землю мали використовувати саме під рятувальну станцію, під розміщення. Поряд із тим зараз фактично там ведеться будівництво. До суду ми звернулися про зупинення робіт. Поряд із цим суд ще не розглянув, поки що він я сподіваюся, призначив дату і буде розгляд найближчим часом. Представник компанії-забудовника Андрій Кисловський запевняє, що всі дозвільні документи у них на руках. Тому роботи, каже, відбуваються в рамках закону. Звертаю вашу увагу, що всі дозволи, що всі необхідні документи були отримані згідно чинного законодавства. А скасування, анулювання цих дозволів вже відбувалося з позиції якоїсь надуманої пропозиції чи без об'яснення. Півроку тому Віктор переїхав до Одеси зі столиці. За цей час, каже, встиг детальніше ознайомитися з ситуацією навкруги цієї забудови. Вони спонтанно роблять це для дітей, ну, хоча на самом деле це не для дітей. Тобто вони строять для себе. Тобто жити, розлікатися, тобто, ну, не знаю, як навіть це об'яснити. 31 жовтня цього року міська державна архітектурно-будівельна інспекція відмінила свій дозвіл на проведення будівництва. На сьогоднішній час інспекція державного архітектурно-будівельного контролю відмінила свій дозвіл, який був наданий на зазначене будівництво. Але відповідно до реєстру судових рішень нам стало відомо, що замовник звернувся з позовом до інспекції державного архітектурно-будівельного контролю України про скасування наказу щодо дозволу. Була винесена ухвала, яким призупинено наказ щодо відміни даного дозволу. Нагадаємо, зведення готелю на пляжі почалося у травні цього року. Це викликало протести громадських організацій, а Державна архітектурно-будівельна інспекція України наказом від 28 вересня анулювала дозвіл на виконання будівельних робіт на пляжі Ланжерон та виключила з єдиного реєстру документів, що дають право на їх виконання. Сергій Козачинський, Андрій Козюра, Олена Логінова, ЮА Одеса. Через ремонтні роботи, що розпочалися у спорткомплексі «Олімпієць», припинили заняття спортсмени-легкоатлети. Таку міру запровадила адміністрація комплексу задля безпеки. Наші кореспонденти на власні очі побачили, що зараз відбувається на даху спорткомплексу. Спортсмени чекали на капітальний ремонт 40 років. Наразі ремонтні роботи проходять на даху. Робочі варять конструкції. Тому керівництво спорткомплексу забороняє тренувальний процес. На манежі перебувати небезпечно. Тренера все как бы понимают процесс, который идет. Есть правила техники безопасности, которые мы должны соблюдать. Я думаю, что у всех есть взаимопонимание. Находим общие точки прикосновения в тренировочном процессе. Я думаю, в ближайшее время будет совещание, где будут собраны и руководители детских спортивных школ, и руководство областного совета, руководство областной администрации, где выработается совместный график вместе с рабочими. Если на одной стороне будут проходить ремонтные работы, то на другой стороне, возможно, можно будет заниматься. То есть находим точки прикосновения, чтобы не пострадал ни ремонт, и не пострадал и тренировочный процесс.
За проектом реконструкції «Олімпієць» чекає повне оновлення. Окрім даху, замінять біговий манеж, а також встановлять сучасну систему кондиціонування. На даний момент вже произведена чистка кровлі, тобто демонтировано покриття старе, яке було. Тобто ми робимо захватками, це четверть кровлі. І на даний момент вже осуществляється монтаж утеплителя, там 200 мм вата. Вот. Ну і з послідовним поклейкою мембран. Наскільки мені ясно, що на цей рік планується в основному це укріпити ці два кусочка по адмінзданням для того, щоб змонтувати туди системи кондиціонування. Це, в принципі, одна частина вже монтується, рама під кондиціонування, воно вже прийшло на місце. Вторую ми робимо. Тобто те, що заплановано на цей рік, це система кондиціонування уложити, проложити траси і частями частично зробити кровельні роботи. Це, в принципі, я думаю, до Нового року ми успіємо. За словами будівельників, завершити повномасштабний ремонт спорткомплексу «Олімпієць» планують до вересня наступного року. Володимир Гуцол, Сергій Коняхін, ЮА Одеса. Учні початкових класів 82-ї одеської школи змайстрували 62 шпаківні. Зараз в учбовому закладі триває їхня виставка. Шпаківні мають намір розмістити на деревах парків. Більше знає Олена Попель. Кожна шпаківня та годівниця зроблена з підручних засобів. Є дерев'яні розмальовані, є з пластикових пляшок та пакетів. Цей будиночок виконали з старого взуття. Усередині він має хутряну підшивку. Старий шолом теж може послужити у якості шпаківні. Это родители, дети, учителя создали такое чудо, что мы сами вот уже в течение недели восхищаемся этой выставкой. Здесь даже корм заложен в кормушках. Робити годівницю для птахів учениці 4 класу Марії допомагали дідусь та молодша сестричка. Ми робили около неділі. Я смотрела в інтернеті, много різних було виборів кормушок, але подобався мені вот этот вибір кормушки. І ми смастерили, как бы можно было вот так вот эту кормушку. Я разукрашивала кормушку и делала окна. Сестра делала крыши, а дедушка уже делал все остальное. Марк поделился подробицами конструкции своей годівниці. Когда мы приехали к дяде, у него просто есть лобзики, и я попросил, чтобы он мне помог сделать. Это я сделала эту кормушку в субботу. И мы ее начали делать. Первыми мы сделали палки, потом мы сделали фанеру, отрезали, потом мы это все закрутили и получился скворечник. Потом я взял, покрасил. Ульяна Ярошевська свою годівницю для птахів бажає повісити у садочку біля дому. Папа работает столяром, поэтому он принес доски, и мы смогли сделать саму эту кормушку. Я раньше делала кормушки, только они были не из дерева, а из картона. Мне очень приятно помогать животным, и чтобы им было лучше зимой, и они не голодали. На цих вихідних учні 82-ї школи мають намір розмістити свої шпаківні та годівниці на деревах одеських парків. Олена Попель, Сергій Козачинський, ЮА Одеса. Наразі це усі новини. Слідкуйте за нами також у YouTube, Instagram та Facebook. Нехай щастить!